Доброго вечора. Сьогодні середа, 25 лютого, і до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який розповість про останні події в місті та районі. Сьогодні у випуску. Минулої п'ятниці, 20 лютого, в день річниці вшанування Героїв Небесної Сотні, учасників Євромайдану, які загинули, в Миронівці пройшли скорботно урочисті заходи. Про правила роботи електронного адміністрування ПДВ вас інформує директор департаменту методологічної роботи з питань оподаткування Неля Євгенівна Привалова. 19 лютого в актовій залі Миронівської школи мистецтв відбувся благодійний концерт оркестрової групи та солістів ансамблю «Чорнобривець» на підтримку бійців АТО. Наступний репортаж вісника розповість про свято Масляної, що відбулося у Владиславській громаді. Далі у Миронівщині інформація про нові надходження до Центральної районної бібліотеки. І на закінчення прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції Миронівка. Про це більш детально дивіться далі у випуску. Розпочне інформаційний вісник відеорепортаж про День вшанування Героїв Небесної Сотні у нашому місті. Минулої п'ятниці, 20 лютого, в день річниці вшанування Героїв Небесної Сотні, учасників Євромайдану, які загинули, в Миронівці пройшли скорботно урочисті заходи. Миронівчани, люди старшого покоління, школярі, студенти, учасники подій на Майдані, керівники району, міста, представники підприємств, організацій, установ, громадських організацій зібралися біля дошки пам'яті Героїв Небесної Сотні, що біля райдержадміністрації, щоб віддати данину світлої пам'яті борцям Революції Гідності. До присутніх звернувся голова Миронівської районної ради Олександр Юрійович Даниленко. Люди вийшли на Майдан відстоювати свою державність. Відстоюють вони в першу чергу майданівці із самооборони Майдану. Першими пішли відстоювати кордони України. Вже близько 60 майданівців із самооборони загинули на теренах Східного фронту. Тому прошу вшанувати хвилиною мовчання Героїв Небесної Сотні і Героїв Східного фронту. У скорботі всі присутні схилили голови, вшановуючи пам'ять загиблих, а юнак і дівчина в українському вбранні поклали до дошки пам'яті квіти та поставили запалені лампадки. І свій вірш зачитала місцева поетеса Галина Щербак. Там на небесах стоїть сотня героїв Майдану. Вони голови склали за народ наш, за майбуття, а у душах живих залишились відкриті рани. Поклоняємось ангелів, які миттю пішли із життя. Не дізнаємося ми, що хотіли в останню хвилину, які мрії, тривоги витали в той час у думках. У одних про дітей, у молодих про кохану дружину. Промайнула секунда, обернула життя їх у прах. Віддамо данину, щоб душа віднайшла мир і спокій. Хоча очі загиблих не можем забути в віках. Віднесе вічний сум наш Дніпро по рівнині широкий. І залишиться пам'ять навіки у наших серцях. Ми клянемося вам відновити свою Україну, приберемо привілеї, пригноблення, бруди, плітки, об'єднаємо народ і згуртуємо оплот воєдино, щоб розквітла держава Україна навіки віки. Потім учасники колони з двома величезними полотнищами національного прапору України, з транспарантом «Слава Україні! Героям слава!», з квітами, патріотичними вигуками вирушили до меморіального комплексу нашого міста. Тут, на Алеї Слави, відбувся мітинг-реквієм з нагоди закладання каменю під майбутній пам'ятник Героям Небесної Сотні, загиблим учасникам АТО та всім,
хто віддав життя за незалежність, суверенітет та свободу України в період її новітньої історії. До присутніх звернувся міський голова Віталій Миколайович Савенко. Сьогодні на цьому святому місці, де, як воно називається в Мироновці, героя, алея слави героям, згідно указу президента, 20 числа ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні. Всі ви знаєте, що рік назад цей день, 20 лютого, він був самим трагічним днем, тому що в цей день загибло десь до 100 учасників Небесної Сотні, а також близько 50 осіб пропало безвісті. І сьогодні в цей день ми вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні. Ми зібралися на цьому місці, тому що на цьому місці буде закладено пам'ятник Небесної Сотні, бійцям погибшим в АТО, а також всім, які погинули, загинули за незалежність, суверенітет і свободу України. Настоятель парафії всіх святих землі української міста Миронівка, благочинний району ієрей Володимир Петрик та настоятель парафії Іоанна Богослова села Пустовіти ієрей Ігор провели освячення місця під майбутній пам'ятник. Дорогі во Христі, брати і сестри, сказав Ісус Христос, що якщо не загине зерно, то не родиться колос. А зерно, яке покладено у добру землю, хоч саме загине, проте дасть плід у стократ. Ті люди, які загинули на Майдані і поклали своє життя, давши нам шанс на краще життя, вони були як те зерно, яке ми можемо загубити, а можемо примножити. Вони мріяли про кращу долю своїм рідним і близьким. Чому сьогодні солдати покидають рідні домівки своїх дітей, дружин, свої села і міста і йдуть на фронт? Невже вони не люблять своїх дітей? Невже вони не люблять своїх батьків, дружин, своє село? Адже покидають, знаючи, що можуть вже ніколи не вернутись. А тому і покидають, і йдуть на фронт. Тому і Майдан зібрався, що люблять своїх дітей, люблять свою родину, своє село чи місто і свою рідну Україну. Саме це кличе їх і не дає їм заснути і зве їх до захисту своєї батьківщини. Сьогодні вирішується доля нашого народу на найближчі 1000 років. Якщо зможемо вистояти, то буде великий український народ. А якщо опустимо руки, то знову підемо у ярмо. Господь благословив український народ, давши йому незалежність без жодного пострілу. А як цією незалежністю ми розпорядились? Коли запитаю вас, чи хочете ви змін на краще, кожен скаже: хочу. А коли запитаю, чи готові ви змінюватись найкраще, то не кожен собі скаже, що я готовий сам змінюватись, щоб змінювати все навколо себе. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні кожен із нас, той, хто на фронті, і той, хто тут, у спокійному місці, повинен кожен відкривати свій фронт. Хто допомагати нашим солдатам, хто відбудовувати місто, хто навчатися. Кожен повинен виконувати свою місію у житті.
Як найкраще вшанувати героїв Небесної Сотні? Як найкраще прославити тих солдат, які кожен день вмирають? А зробити те, про що вони мріяли? Збудувати велику, сильну, Богом благословенну країну. І нехай Господь Бог всіх нас на це благословить і направить. Вічна пам'ять героям! Слава Ісусу Христу! Міський голова Віталій Миколаєвич Савенко зачитав текст капсули, яка буде закладена під камінь. З Божого благословіння, з метою увіковічення пам'яті борців за незалежність української держави, в новій історії України, згідно рішення Мироновської міської ради від 16 лютого 2015 року, номер 21546, на цьому місці буде встановлено пам'яток героям Небесної Сотні, загиблим учасникам антитерористичної операції та всім, хто віддав життя за незалежність, суверенітет і свободу України. Капсулу заклали голова Миронівської райдержадміністрації Ігор Іванович Черногод, міський голова Віталій Миколаєвич Савенко, голова Миронівської районної ради Олександр Юрійович Даниленко. До підніжжя пам'ятної плити ставлять лампадки, кладуть червоні гвоздики, як краплини крові, що пролили герої. А у небесну вість знімаються білі гелеві кульки, як чисті душі загиблих Небесної Сотні. У скорботному мовчанні схиляють голови всі присутні, вшановуючи пам'ять героїв Майдану і АТО. І як доказ невмирущості нашого народу лунає над меморіалом гімн України у виконанні вокального ансамблю Білоцерківського національного аграрного університету. До учасників мітингу звертається голова Миронівської райдержадміністрації Ігор Іванович Черногод. Шановні присутні, ми всі зібралися сьогодні у цьому місці для того, щоб вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за боротьбі і злочинним режимом Януковича, у боротьбі за волю, за свободу, за наше майбутнє. Ми преклоняємо голову перед нашими героями, ми будемо пам'ятати їх і будемо тримати їх у наших серцях. Сьогодні ми закладаємо фундамент, на якому з плином часу буде збудовано пам'ятник нашим героям. І я впевнений в тому, що до цього пам'ятника ніколи не заросте стежина. Я впевнений в тому, що на цьому місці завжди будуть квіти від вдячних миронівчан. На жаль, історію зупинити не можна. Але слід пам'ятати, що цю історію ми всі робимо з вами і сьогодні. Тому давайте пам'ятати, давайте будемо жити, бо так вони хотіли. І все робити для того, щоб таке лихе, яке випало на долю нашого народу, ніколи більше в історії нашої держави України не повторилося. Слава героям! На мітингу виступив голова студентської ради Білоцерківського національного аграрного університету, учасник подій на Майдані Вадим Білий. Вже минуло більше, ніж рік з тих подій, коли студенти вийшли на Майдан на мирну акцію протесту. Вийшли заради кращого життя, заради того, щоб побороти несправедливість, заради європейського майбутнього. Але можновладці не розділили їх погляду. Саме тому зібрався Великий Майдан, зібрались також ті люди, заради яким ми зараз ставимо монумент. І важливо пам'ятати не тільки про світлу пам'ять цих людей та воїнів АТО, а також про тих, хто залишився удома, хто залишився без батька, хто залишився без чоловіка, хто залишився без сина. Дуже важливо пам'ятати про них. І не тільки допомагати матеріально, а просто підтримати морально, підтримати їх дух і дати їм зрозуміти, що вони не самі
не дати їм залишитись наодинці зі своїми проблемами. Бо революція гідності, яка розпочалась на Майдані, вона триває, вона не закінчилась. І підтвердження цьому події, які зараз відбуваються на сході нашої держави. І оцей монумент повинен бути нам завжди сигналом. Сигналом того, що ми не повинні відійти від тих принципів, відійти від тих ідей, за які боролись ці люди, ці герої. А герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! До учасників мітингу звернувся голова Миронівської районної організації «Майдан» Василь Петрович Капшук. Майдан зібрав не героїв, Майдан зібрав обикновенних людей, але вони собі в душі ніколи не були рабами, вони були вільними людьми. Але події з 29 на 30 сполихнули весь світ. І тоді всі патріоти всієї України з'їжджалися і захищали нашу молодь, яка хоче жити в єдиній європейській країні, вільній, незалежній. І з ідеєю Майдана будьте патріотами. Любіть себе, любіть ближнього. Будь любячи себе, люблячи ближнього. Своїми чистими помислами ви побудуєте нову, багату, незалежну Україну. Слава Україні! На мітингу виступила учасниця подій на Майдані Ніна Миколаївна Копацька. Свій вірш, присвячений буремним подіям сучасності, зачитав учень першої школи Андрій Тофан. Проймає до глибини душі слова молитви за Україну, мирне майбуття, яку прочитали діти, та пісні «Боже, Україну збережи» у виконанні білоцерківських студентів. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Про правила роботи електронного адміністрування ПДВ вас інформує директор департаменту методологічної роботи з питань оподаткування Неля Євгенівна Привалова. Доброго дня, шановні платники податків, шановні колеги. Сьогодні я розповім вам про основні правила роботи системи електронного адміністрування ПДВ, які діють відповідно до змін, внесених до Податкового кодексу Законом України від 28 грудня 2014 року номер 71. І так, система електронного адміністрування ПДВ запроваджується поетапно. В тестовому режимі, а потім в звичайному режимі. Тестовий режим працюватиме з 1 січня і до 1 липня або до іншої дати, яка може бути прийнята Верховною Радою України. Починаючи з 1 липня 2015 року запроваджується звичайний режим роботи системи електронного адміністрування ПДВ. Зазначу, що складовими системи електронного адміністрування ПДВ є Єдиний електронний реєстр податкових накладних, який ведеться на центральному рівні Державної фіскальної служби України. Рахунки відкриті кожному платнику податків в системі електронного адміністрування ПДВ в Державній казначейській службі України, також на центральному рівні. А також відомості, що містяться в інформаційних базах Державної фіскальної служби України щодо імпорту товарів, які ввозяться на митну територію України. І так, для роботи системи електронного адміністрування ПДВ кожному платнику податків за реєстрами, сформованими ДФС та направленими до казначейської служби, відкрито окремий рахунок для роботи в системі електронного адміністрування ПДВ. Кожному платнику податків було надіслано Державною фіскальною службою України повідомлення, в якому зазначені реквізити його особистого рахунку, відкритому в казначействі. Рахунки в казначействі відкриті виключно на центральному рівні. З додаткових питань, пов'язаних з реквізитами таких рахунків, платники податків можуть звертатися або за телефоном гарячої лінії ДФС
за номером 0800 501 007 або в Центрі обслуговування платників податків за місцем їх реєстрації як платників податків. Зазначу, що відкриття та обслуговування рахунків Державній казначейській службі для платників податків здійснюється на безоплатній основі. Інформацію про стан рахунків, обіг коштів та залишки на таких рахунків платники податків отримують в Державній фіскальній службі на безкоштовній основі. Інформацію про рух коштів та залишки коштів на рахунках в системі електронного адміністрування ПДВ кожний платник може отримувати необмежено у часі за запитом, який він направляє до Державної фіскальної служби в електронному вигляді. В відповідях на такі повідомлення будуть зазначені також реквізити його рахунку в системі електронного адміністрування ПДВ. Протягом тестового режиму роботи системи електронного адміністрування ПДВ з 1 січня по 1 липня 2015 року платники використовують спеціальні рахунки, відкриті в казначействі в системі електронного адміністрування ПДВ, для зарахування на них коштів, необхідних для сплати задекларованих ними податкових зобов'язань з податку на додану вартість, починаючи із звітності лютого 2015 року. Зверну увагу на особливості формування податкових накладних протягом роботи тестового режиму системи електронного адміністрування ПДВ. Податкові накладні складені та датовані за операціями, проведеними починаючи з 1 січня 2015 року, мають бути сформовані виключно в електронному вигляді. Щодо їх реєстрації в єдиному електронному реєстрі податкових накладних, зазначу наступне. Податкові накладні, у яких сума податку на додану вартість менше, ніж 10 тисяч гривень, а також якщо вони оформлені на товари, які не є імпортованими та не є підакцизними, можуть бути зареєстровані протягом січня в єдиному реєстрі податкових накладних, але це не є обов'язковим. Податкові накладні, датовані починаючи з 1 лютого 2015 року, мають бути усі без виключення складені в електронному вигляді та зареєстровані в ЄРПН. Термін реєстрації для податкових накладних та розрахунків коригування до податкових накладних не змінився. Він складає 15 календарних днів від дати складання податкової накладної. Протягом роботи тестового режиму системи електронного адміністрування ПДВ реєстрація податкових накладних в ЄРПН здійснюється без будь-яких обмежень. Тобто, якщо у платника податків навіть відсутні суми вхідних податкових накладних, суми ПДВ сплачені при розмитненні товарів при їх ввезенні на митну територію України і без поповнення рахунка в системі електронного адміністрування ПДВ, податкові накладні підлягають реєстрації в ЄРПН. Якщо податкові накладні своєчасно протягом 15-денного встановленого терміну не зареєстровані, то платник податку має право зареєструвати їх після спливу цього 15-денного терміну, але протягом 180 календарних днів, що наступають за датою складання податкової накладної. Однак, якщо податкова накладна буде зареєстрована не своєчасно, до платника податків можуть бути застосовані штрафні санкції. Але тільки у тих випадках, коли податкова накладна призначена для її видачі покупцю, який є зареєстрованим платником ПДВ. Покупці, платники податку на додану вартість, мають право отримати з єдиного реєстру податкових накладних електронну копію податкової накладної, яка зареєстрована в ЄРПН їх постачальниками. Для цього необхідно такому покупцю надіслати відповідний запит до ЄРПН, після чого він отримає повідомлення про те, що на його ім'я зареєстрована податкова накладна або розрахунок коригування до податкової накладної, а також отримає копію електронної податкової накладної. Факт отримання копії електронної податкової накладної з ЄРПН прирівнюється до отримання податкової накладної від постачальника і відповідно є підстави для відображення податкового кредиту таким покупцем. Хочу звернути увагу щодо права на відображення податкового кредиту протягом січня та лютого 2015 року.
Так, у січні 2015 року платники податків мають право відображати податковий кредит на підставі податкових накладних, зареєстрованих в ЄРПН, якщо їх сума перевищує 10 тисяч гривень, або якщо вони складені на підакцизні або імпортовані товари. З лютого 2015 року платники податків мають право відображати податковий кредит виключно на підставі податкових накладних, які сформовані в електронній формі і обов'язково зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних. Щодо звітності з податку на додану вартість хочу зазначити наступне. За звітний податковий період січень 2015 року платники податку формують звітність виключно в електронному вигляді та надсилають її до відповідних органів Державної фіскальної служби. Форми звітності за звітний період січень 2015 року надаються відповідно до діючих на даний час форм. Починаючи із звітного періоду лютого 2015 року, платники податків подаватимуть декларацію з ПДВ за новою формою, яка на даний час проходить відповідну реєстрацію в Міністерстві юстиції. Для отримання посилених сертифікатів відкритих ключів платники податків у разі необхідності можуть звернутися до інформаційно-довідкового департаменту ДФС або відповідних відділень, адреси яких розміщені на сайті ДФС, та на безкоштовній основі отримати такі ключі. Ті платники, які вже звітували в електронному вигляді та мають відповідні ключі, можуть продовжувати їх використання до закінчення терміну їх дії. Далі я відповім на ваші питання, які ми отримали протягом січня 2015 року. І розпочну з такого. Чи можуть після 1 січня 2015 року податкові накладні формуватись в паперовому вигляді? Починаючи з 1 січня 2015 року, абсолютно всі податкові накладні формуються виключно в електронному вигляді. При цьому обов'язкові реєстрації, як і раніше, в єдиному реєстрі податкових накладних підлягають ті податкові накладні, сума ПДВ в яких перевищує 10 тисяч гривень, або якщо вони складені на імпортовані або підакцизні товари. Решта податкових накладних може платниками за їх особистим бажанням також реєструватися в єдиному реєстрі податкових накладних. Така можливість надана з тією метою, щоб платники, які раніше не реєстрували в ЄРПН податкові накладні, мали змогу протестувати цей сервіс. Наступне питання. Які штрафи за порушення порядку реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних застосовуються у січні 2015 року? Хочу наголосити, що у січні 2015 року жодних штрафів за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних відповідно до діючих норм податкового кодексу не застосовуються для платників податків. Штрафні санкції можуть розпочати застосування, починаючи з 1 лютого 2015 року. Які штрафи за порушення сроків реєстрації податкових накладних в ЄРПН застосовуються з лютого по липень 2015 року? Штрафи за порушення терміну реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування до них – застосовуються, починаючи з 1 лютого до 1 липня 2015 року, у тому разі, якщо така податкова накладна підлягала видачі покупцю, і якщо термін реєстрації порушено від 16 до 30 календарних днів, сума штрафу складає 20% від суми ПДВ у податковій накладні. Якщо термін реєстрації порушено з 31 по 60 календарних днів, то сума штрафу може складати 30% від суми ПДВ в податковій накладні. Якщо термін реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування до нього порушено від 61 і більше календарних днів, то сума штрафу може складати 40% від суми ПДВ в такій податковій накладні. Хочу наголосити, що штрафні санкції за порушення терміну реєстрації податкових накладних до 15 календарних днів протягом періоду тестового режиму роботи системи електронного адміністрування ПДВ
а саме з 1 січня до 1 липня 2015 року, не застосовуються. Тобто, якщо платники податків, податкові накладні та розрахунки коригування до них будуть реєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних протягом 30 календарних днів, що настають за датою їх складання, то жодних штрафів до таких платників застосовано протягом цього періоду не буде. Починаючи з 1 липня 2015 року, до платників податків може бути застосовано також штраф у розмірі 10% від суми ПДВ, що міститься в податковій накладній, якщо вони порушать термін реєстрації податкової накладної від 1 до 15 календарних днів. Тобто, якщо вони протягом 15 календарних днів наступних за датою складання податкової накладної не зареєструють її в ЄРПН, то вже починаючи з 16-го дня від дати її складання, може бути застосовано штраф у розмірі 10%. Наступне питання. Чи можливо включати до податкового кредиту у січні 2015 року і в наступних податкових періодах податкові накладні, складені до 1 січня 2015 року? Податкові накладні, сформовані до 1 січня 2015 року в паперовому вигляді, можуть бути включені платниками податків до податкового кредиту тих звітних періодів, на які припадає дата складання таких податкових накладних. Для того, щоб мати право на податковий кредит по таким податковим накладним, платникам податків необхідно подати уточнюючі розрахунки до податкових декларацій за відповідні попередні податкові звітні періоди. Це правило не стосується платників податків, які застосовують касовий метод нарахування податкових зобов'язань та податкового кредиту. Такі платники податків матимуть право, починаючи із звітних податкових періодів з 1 січня 2015 року, включати до складу податкового кредиту податкові накладні в паперовому вигляді, дата яких – припадає до 1 січня 2015 року, якщо відповідно право на податковий кредит буде виникати у періодах, починаючи з 1 січня 2015 року. Чи може платник податку після 1 січня 2015 року включити до складу податкового кредиту поточного звітного періоду податкову накладну, складену у минулому звітному періоді, яка своєчасно зареєстрована в ЄРПН? Податкова накладна складена, починаючи з 1 січня 2015 року, яка своєчасно зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних, може бути включена до складу податкового кредиту саме того звітного періоду, на який припадає дата її формування. В якому звітному періоді включаються до податкового кредиту податкові накладні, зареєстровані з порушенням 15-денного терміну? Податкові накладні, складені за операціями, починаючи з 1 лютого 2015 року та зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних з порушенням терміну, передбаченого для їх реєстрації, можуть бути включені покупцями до складу податкового кредиту, але того звітного періоду, на який припадає дата їх реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. Наприклад, податкова накладна, яка датована 20 січня 2015 року, яка буде зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних у квітні 2015 року, може бути включена покупцем до складу податкового кредиту у квітні 2015 року. При цьому постачальник, який формував таку податкову накладну, який здійснював операції, що підлягають оподаткуванню ПДВ, має включити податкові зобов'язання за цією податковою накладною у звітному податковому періоді січні 2015 року. Податкові накладні, не зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних протягом 180 календарних днів, що настають за датою їх складання, не дають право покупцям на податковий кредит. Чи може платник податку включити до податкового кредиту за звітні періоди, починаючи з січня 2015 року, суму ПДВ на підставі скарги на постачальника? Починаючи із звітних періодів січня 2015 року, скарга на постачальника не є підставою для відображення покупцем суми ПДВ у складі податкового кредиту.
Звісно, покупець може направити таку скаргу, і така скарга буде підставою для проведення перевірки такого постачальника. Останнім звітним періодом, в якому можна було відображати податковий кредит за скаргою на постачальника, є грудень 2014 року. Яким чином платники податків будуть перераховувати до бюджету податкові зобов'язання за звітні податкові періоди грудень, січень та лютий. Сплата податку на додану вартість за звітні податкові періоди грудень 2014 року, січень 2015 року здійснюється платниками податків, як і раніше, за результатами наданої податкової декларації з ПДВ із своїх поточних рахунків безпосередньо на бюджетні рахунки, тобто минуючи спеціальні рахунки, відкриті їм в казначействі для роботи в системі електронного адміністрування ПДВ. Починаючи з звітного періоду лютого 2015 року, платники податків після надання податкових декларацій до органів ДФС сплату податкових зобов'язань, зазначених в таких податкових деклараціях, будуть проводити через рахунки, відкриті їм в системі електронного адміністрування ПДВ в органі Державної казначейської служби. Після надання платниками податків декларацій до органів ДФС, ДФС формує реєстр платників податків, в якому будуть зазначені суми ПДВ, належні до сплати в бюджет в розрізі кожного платника податків і на підставі декларацій, наданих такими платниками. Державна казначейська служба, отримавши такий реєстр, має перерахувати кошти з рахунків в системі електронного адміністрування ПДВ до бюджету. Для цього платникам податків, у яких в декларації за лютий 2015 року будуть зазначені податкові зобов'язання, належні до сплати в бюджет, мають перерахувати своїх поточних рахунків на свої рахунки в системі електронного адміністрування ПДВ суми коштів, які дорівнюють сумі податкових зобов'язань, зазначених в податкових деклараціях за лютий 2015 року. З якої дати платник податків може розпочати використання його рахунку відкритому в казначействі для роботи в системі електронного адміністрування ПДВ? Датою початку використання рахунків в системі електронного адміністрування ПДВ є 1 лютого 2015 року для тих платників, які до цієї дати були вже зареєстровані платниками ПДВ. Для тих платників, які будуть реєструватися платниками ПДВ після 1 лютого 2015 року, дата їх реєстрації платником ПДВ буде співпадати з тією датою, коли вони матимуть можливість користуватися спеціальними рахунками, відкритих їм в казначействі для роботи в системі електронного адміністрування ПДВ. Дев'ятнадцятого лютого в актовій залі Миронівської школи мистецтв відбувся благодійний концерт оркестрової групи та солістів ансамблю «Чорнобривець». Перед початком концерту до глядачів звернувся директор районного будинку культури, учасник оркестрової групи Володимир Олександрович Голубєв. Доброго вечора всім присутнім у цій залі. Дуже приємно, що вас тут так багато зібралося. Ви знаєте, зазвичай ми так концерти свої не починаємо із мого виступу, але ви знаєте, що у ці дні вся наша країна не відзначає, а такі наші ці буремні події, які відбуваються сьогодні, які відбувалися рік тому, звісно, це націю поєднує. Але те горе, яке прийшло на нашу державу, і ми не можемо залишатися байдужими до тих подій, які відбуваються. Тож ми нашим оркестром, це наша робота, грати, дарувати людям радість. Але повірте нам, що нам іноді дуже, дуже тяжко виконувати свою роботу. Тому ми вирішили, що якщо ми хоч краплю, хоч частинку можемо чимось допомогти нашим воїнам, тим, які стоять на кордонах і які
захищають нас разом з вами, щоб ми тут мирно сиділи, слухали і любувалися життям, то ми докладемо всіх цих зусиль. Тому ми розпочали таку акцію в підтримку наших бійців. Ми даємо концерти, концерти ці благодійні, і всі кошти, які зібрані під час концертів, передаються бійцям АТО. Ми були вже побували в Корсуні Шевченківському, там зібрали досить чималу суму коштів, передали їхнім волонтерам. Вчора буквально ми були в місті Золотоноша Черкаської області, також передали кошти волонтерам. І сьогодні, ви бачили, там стоїть скринька, ці всі кошти, я думаю, що під кінець ми оголосимо, скільки ми сьогодні змогли допомогти нашим бійцям. І в нас тут присутні волонтери наші місцеві Миронівські, які ми передамо, і ці кошти підуть на допомогу нашим бійцям. Тож, ми будемо розпочинати наш концерт приємного перегляду. У концерті прозвучали різні мелодії народів світу. Це джазові композиції, твори українських композиторів, обробки та аранжування сербських, єврейських і білоруських мелодій. У світ автентики глядачі перенесли пісні «Дубова досточка» та «Ой, ще сонце не зійшло» у виконанні вокальних дуетів. Аплодисментами нагородили і українську народну пісню «Ой, не ходи, Якове». Знайшла відгук у серцях глядачів патріотична пісня «Чаєнята» на слова Івана Мазепи у виконанні вокального квартету Олега Шкріптія, Ольги Ляховецької, Наталії Зикір'ї та Оксани Присяжненко. Цей колектив подарував ще й віночок українських пісень. Веселого настрою додав Олександр Гусаченко піснею «Сиділо двоє». У виконанні вокального тріо прозвучала білоруська пісня «А у полі три криниченьки». Музика не має кордонів. Вона є невід'ємною частиною країни. Музика – то є дійсно унікальний скарб, завдяки якому ми можемо спілкуватися, просто керуючись почуттями. А сьогодні для кожного українця найголовніше почуття – це патріотизм, що об'єднує всіх у любові до батьківщини, рідної землі. Цю єдність і показав концерт оркестру народних інструментів під керівництвом Максима Басая та солістів ансамблю «Чорнобривець». Музика об'єднала артистів і глядачів і принесла свій вклад у спільну справу підтримки воїнів АТО. Було зібрано 1876 гривень, які відразу ж вручили волонтерам, братам Бобровіцьким Сергію і Андрію. Велике спасибі всім благочинцям, які вклали в цей конверт свою частинку. Ці кошти будуть обов'язково, на них буде закуплена якась допомога, те, що потрібно хлопцям, ми з ними постійно на зв'язку, і їм буде обов'язково доставлено. І ще хотів би сказати, що ви знаєте самі, що відбулися, які відбулися останній день-два трагічні події на Куремному Сході. Я хотів би вшанувати хвилиною мовчання наших героїв, які загинули на фронті. Пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання. Волонтери ще раз подякували за отримані кошти та чудову концертну програму. Висловили жаль, що бійці АТО, звичайно, не можуть почути талановиті виступи вживу. Тож при нагоді відвезуть їм на фронт відеозапис концерту. Наступний репортаж «Вісника» розповість про особливе дійство, що днями відбулося у Владиславській громаді. 15 лютого на майданчику біля шкільної їдальні села Владиславка було гамірно і людно. Сюди сходилися як самі сільчани, так і гості села на традиційне свято Масляної, свято проводів зими та зустрічі весни, яке прийшло до нас із давніх, ще дохристиянських часів. Цьогорічне свято мало свою актуальну особливість.
Протягом усього дійства працював благодійний ярмарок-продаж усіляких смакот, пишних пиріжків, вареників, тортів, тістечок, що заполонили весь довжелезний стіл. А підготували кулінарні шедеври Валентина Боднар, Тамара Олександрівна Костенко, Олена Кирилівна Корнієнко, Юлія Плотнікова, Любов Олексієнко, Ніна Максименко, Галина Буртова, Валентина Шманенко, Світлана Горова, Людмила Куришко, Ірина Король, Лариса Прокопчук, Світлана Ребенсдорф, Галина Коваленко, Ольга Григорівна Прохоренко, Лариса Степанівна Зюменко та Галина Могилко. Тут також можна було придбати і ручні вироби – браслети, заколки, різні прикраси із бісеру та стрічок. Сільський голова Лариса Степанівна Зюменко припрошувала всіх бути активними покупцями, бо ж виручені кошти було заплановано віддати на потребу бійцям АТО. На ярмарку працювала і скринька для благодійних внесків, тож кожен мав можливість долучитись до благородної патріотичної справи. Для азартних учасників свята була приготована безпрограшна лотерея, спонсорами якої виступили депутат районної ради, директор місцевого господарства «Стовзоря» Іван Іванович Василенко, настоятель сільського храму протоієрей отець Віталій, сільський голова Лариса Степанівна Зюменко, депутати сільської ради Ігор Васильович Угнівенко та Ігор Михайлович Карпенко, підприємці Ігор Олександрович Стрижеус, Надія Петрівна Старінець, Віктор Тарасович Мистіпан, Ніна Степанівна Тарасенко, Лідія Васильівна П'ятенко, Ігор Миколаївич Якименко, Віктор Васильович Коваль. Безпосередньо саме театралізоване дійство розпочалося із привітання ведучих та головної винуватиці свята – Масляної. Спасибі всім, що прийшли святкувати та й холодну люту зиму привітати. Закружаємо в танцях, потонемо в співах, вареничками пригощу та й усім на диво. Веселися весь народ, гарне свято, напекла млинців чудових та ще зятків. Чекаємо гостей із самого рання, масниця, масниця, веселе гуляння. Прийшла, не минуйте, біду не побачите, зустрічайте гарніше, проводжайте веселіше. Потім дівчина Масляна пригостила всіх варениками із великої макітри, серед яких були і вареники-сюрпризи із хроном, з омлетом та зеленою цибулею. Кожен, хто витягнув щасливого вареника, отримував приз. Окрім солодощів, на святі можна було попробувати, звичайно, і гарячі млинці, які готувалися тут же. Запивали цю смакоту гарячим глітвейном та трав'яними чаями. Запалу позитивної енергетики додавали і різноманітні конкурси для дорослих і малечі. Дідлахи змагалися у вмінні парами зав'язати бант, хлопці – швидше надути повітряну кульку, дівчата – з'їсти цукерки. Дорослі на випередки їли яблука та пили пиво. А в останньому конкурсі і старші, і менші вправлялися у танцях на газеті. Переможці отримали заслужені призи. І ось на свято завітала весна красна. Добрий день, любі друзі! Я весна. Я 3 місяці в садочку, зимувала на кілочку, від морозів і вітрів берегла озимий хліб. Ниточки для травки ткала, сорочку сонечку зв'язала, голубі легкі пушинки, весняні вдягла хмаринки, повернула всіх птахів і звірів у рідний дім. Я всім дарунок тепло принесла, скрізь засіяла ранні квіти, травичку шовкову м'яку. Ти сіяла квіти, зачекай радіти, я їх крию снігами. Яка ж ти люта, сестро, лютий, не лютуй, час твій пройшов. Я людям добряче набрида своїми холодами, віхами. Ой, як чекають мене діти, мене щоб теж... трішки себе погріти. Мене теж чекали, щоб відпочити від справ. І дорослі, і діти раділи моїм веселим святам. У гарному снігу, холодному морозу.
Так, сестра, це було. Та все пройшло. Набридла ти своїми холодами. Хочеться всі зняти теплий одяг і замінити його легким, весняним, та за роботу взяти. І хоча зима наостанок ще намагалася заморозити учасників свята, та перемогла весна, навіюючи на людей тепло, радісні сподівання та надію на мир. Масляна подякувала всім за гостину та запросила на Стрітинський хоровод прощання з Масляною навколо жаркого вогнища. Протягом усього свята лунали пісні у виконанні фольклорного ансамблю «Зоряночка», що так люблять у селі. По завершенню театралізованого дійства був проведений розіграш лотереї, в якій всі учасники отримали призи – мед, борошно, насіння, крупу, серветки та інше. А потім усі з хвилюванням заслухали результат благодійного ярмарку. Виручену суму – 5600 гривень – передали волонтерам Сергію Миколайовичу Бобровіцькому та Віталію Михайловичу Цимбалу. Доброго дня, шановні односельчани. Ви, надіюсь, мене ще всі пам'ятаєте. Я не так давно виїхав із села, але підтримуємо дружні стосунки. На даний момент ми займаємося тим, що доставляємо допомогу, яку надаєте ви, жителі інших сіл нашого району, і не тільки нашого району, і не тільки нашої області. Передаємо нашим воїнам на Буремний Схід, в Донецьку область. В частності, ми возимо в район міста Волновахи і Волноваський район. Там перебуває досить багато наших воїнів, наших захисників, в тому числі наш односелець, це Волошин Ігор. І також дуже багато хлопців з навколишніх сіл Миронів. І в Миронівці. Велике спасибі вам за зібрані кошти. Те, що ви небайдужі до цього становища, велике спасибі від воїнів і від всіх людей. На дану суму, яку ви зібрали, ми пропонуємо по проханню хлопців закупити їм медикаменти, які для індивідуального користування, це спреї для горла, від болів горла, спрей, потім льодяники від кашлю, потім вологі серветки. Це таке найнеобхідніше, що їм потрібно. Також не потрібно забувати і тих односельчан, і родичів односельчан, які зараз перебувають на навчаннях, на перепідготовці на полігонах в Десні. Це про їх також не потрібно забути. Моя така пропозиція надати якусь допомогу і їхнім родинам, хоч незначну, але все-таки допомогу, тому що хлопці зараз виконують свій обов'язок далеко від своїх родин і не можуть допомагати своїм родинам фінансово. Так що, я думаю, допоможемо їм. Волонтери ще раз подякували за підтримку Владиславській громаді, яка вже неодноразово допомагала нашим бійцям АТО. До речі, і цього дня, окрім участі у благодійному ярмарку, владиславчани принесли для воїнів теплі речі – картоплю, овочі, консервацію. Фіналом свята стала пісня «Солдат України» про героїв, які зараз захищають рідний край. У високе глибоке небо із рук дітей піднялися голуби, несучи на своїх крилах сподівання миру і добра нашого народу. Далі у Миронівщині інформація про нові книжкові надходження до Миронівської районної центральної бібліотеки. Погодьтеся, найпривабливіша та бібліотека, яка має цікаві книги, що користується попитом у читачів.
У цей складний для нашої країни час, коли про придбання літератури коштом держави, як це було завжди, не може бути і мови, колектив працівників Миронівської районної бібліотеки для дорослих, щоб хоч якось оновити книжковий фонд, вирішив придбати книги за власні кошти. І ось незабаром перша партія нової сучасної художньої літератури з'явиться на поличках бібліотеки. Серед видань – твори таких улюблених нашими читачами авторів – Донцової, Устинової, Шераха, Луганової, Марініної, Вільмонт, Калініної, Самарова, Єремєєва, Количева та інших. Тож новинки художньої літератури чекають на зустріч з вами. Дорогі друзі, завітайте до бібліотеки. І як завжди, на закінчення нашого інформаційного вісника – прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції «Миронівка». Тож, якими будуть останні зимові дні та початок весни? Дивіться далі у випуску. 26 та 27 лютого очікується хмарно з проясненнями. Часом опади переважно у вигляді дощу. Лише вночі 26 лютого без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 0,4 градуси тепла. Вдень 4-9 тепла. 28 лютого та 1 березня очікується місцями невеликий дощ. Температура вночі від 1 морозу до 4 градусів тепла. Вдень 4-9 градусів тепла. Тож хай миронівська природа дарує гарну нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника «Миронівщина». Дякую, що були разом з нами і зустрінемось, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. А вам у кожну сім'ю я хочу побажати миру, тепла і благополуччя. До зустрічі!